Вітаю, 13.30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв, в ефірі новини UA Одеса. В Одесі на 16-й станції Великого фонтану на схилах з'явились нові тріщини. Про це нам повідомили місцеві мешканці. За їх словами, тріщини з'явилися нещодавно та збільшуються у розмірах. Зараз на екранах ви бачите, як виглядають схили на цій території. Вот оно, один прекрасный это, и снесет, и тут и все пристройки, и все на свете. Это уже, там уже упало года два назад. Вот теперь видите, что тут творится. Еще немножко, и она уже подберется к санаторию. У нас есть трещина заложения у ползня, рано или поздно оно все равно обвалится. И то, что трещина увеличивается, это говорит о том, что процесс идет оползневой. В принципе, я не вижу проблемы это, убрать этот оползень. Его можно просто разобрать эту стенку до того участка, который уже стабилен, который не будет сползать. Почему этого до сих пор не сделали? Почему ждут, когда произойдет какая-то трагедия? Непонятно. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар відповідального чиновника міськради. Сьогодні о 17.00 у Малиновському районному суді Одеси відбудеться судове засідання по справі Лідії Войтової, учасниці ДТП на Тираспольському шосе 2 червня 2018 року. Нагадаємо, за даними слідства, жінка за кермом автомобіля скоїла наїзд на пішоходів на пішохідному переході. Внаслідок події загинула 20-річна жінка та її 3-річна племінниця, яку вона несла на руках. Ми втратили племінницю, яка виросла на наших очах. Ну як, кожне повинно зло бути наказано. Кожен повинен відповідати, скільки б, який б не був возраст, 70 років, 50 років. Ну, каждый должен нести ответственность. Просимо суд продовжити строк тримання під вартою у відношенні Войтової в зв'язку з тим, що до даного часу остання зможе, перебуваючи на свободі, зможе впливати на свідків дорожньо-транспортної пригоди. Мої підзахисні, як я вже казала, фактично виповнилося 70 років. Стан здоров'я її дуже поганий. На теперішній час Войтова знаходиться в медичній частині установи. Стан її нестабільний, потребує до обстеження та лікування в профільних спеціалізованих закладах МОЗ. То, що я винувата, я з себе вину не знімаю. Я унесла дві життя. Як це відбувалося, я до сих пор об'яснити сама себе не можу. Підозрюваній було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Термін досудового розслідування декілька разів було подовжено. Наші кореспонденти будуть присутні на судовому засіданні. Більше подробиць у вечірніх випусках новин. На Іллічівському судоремонтному заводі в місті Чорноморськ спортсмен Олег Тягнезуб Скавиш встановив новий національний рекорд із перетягування важких транспортних засобів зубами. З другої спроби силач протягнув судно «Верещагін» вагою у 614 тонн на 15,3 метри. Досягнення зареєстрував експерт Національного реєстру рекордів України Дмитро Яїцький. В подальшому спортсмен планує подаватися до Книги рекордів Гіннесу. Була така умова від Гіннеса, що треба протягнути хоча б 15 метрів. От, я найбільше боявся якраз цієї цифри 15 метрів. Але другого разу ніби вийшло. То я довго готувався. Тут, щоб цей рекорд зробити, це от технічно найскладніший рекорд, тому що стільки факторів має співпасти в один день. Погода, щоб вільно було в порту.
Час такий незручний вибрали, теж боялися, що ніхто не прийде. На погоду орієнтували. Короче, дуже. Наразі сюжет готується до ефіру. Дізнавайтеся більше із наступних випусків новин. В Одесі проходить фестиваль «Дні Польщі». Захід проводиться щорічно, починаючи з 2009 року. Одеською міською радою спільно з Генеральним консульством Республіки Польща в Одесі. На екрані ви маєте змогу бачити перелік заходів, що пройдуть у місті. 11 листопада Польща відзначає 100 років від дня відновлення незалежності держави. В Одесі урочистості почнуться заздалегідь. 1 листопада представники польського генконсульства в Одесі покладуть квіти біля пам'ятників Адаму Міцкевичу та Леху Качинському. Наступними днями в Музеї західного і східного мистецтва відкриють графічну виставку авторів з Лодзі, міста-побратима Одеси. У парку Шевченка проведуть забіг символічною дистанцією в 1918 метрів. Також у програмі театральна вистава «Помста» та святковий концерт в музичній академії. І наразі це всі новини. Не пропустіть. Наступний випуск о 17-й годині. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у мережі інтернет. А я з вами прощаюсь. Хай щастить!